Минулого тижня вкотре в рамках медичного проєкту повного комплексного огляду дітей, започаткованого Національною дитячою спеціалізованою лікарнею «ОХМАТДИТ» МОЗ України, за підтримки благодійної організації «Благодійний фонд МХП громаді», в нашій громаді був проведений прийом дітей виїзною бригадою лікарів «ОХМАТДИТу». Звичайно, для дітей візит до лікаря в певній мірі маленький стрес. Тому перед початком прийому з дітками попрацювали професійні аніматори, які допомогли отримати заряд позитивного настрою. Декілька музичних руханок, цікаві ігри, запальні пісні стали досить великою психологічною підтримкою дітлахів, що і було головною метою аніматорів, як зазначила співачка-волонтерка Софія Єгорова. Наша головна мета, щоб дітки трошки відволіклися від усього, що відбувається довкола, щоб вони посміхнулися, потанцювали, поспівали, пострибали, похіхікали, посміялися, тому що дитинство має продовжуватися, не дивлячись на всі негаразди і перешкоди. Тому перед приїздом лікарів ОХМАТДИТу, поки вони готуються, щоб вилікувати всіх діток, ми з гонщиком з щенячого патруля трішки танцюємо, співаємо. У нас концертна програма. Я артист, співачка, волонтер і виконую свої пісні. Ось сьогодні ми з дітками співали і пісню «Моя любов», і пісню «Цей сніг», також пісню «Чари зими» виконали разом. Також ми співали пісню «Моє місто», але ми її перетворили в нашу спільну гру, яка називається «Наш рідний дім». «Наш рідний дім» – це наша сильна, незалежна, вільна Україна. Наскільки відомо, що ви вже давно співпрацюєте з ОХМАТДИТом? Да, у нас було близько 100 концертів, якщо не помиляюся, і в різних куточках України, у Черкаській області, у Ладижинці, у Житомирській області, якщо не помиляюся, ми були, зустрічалися з різними дітками, з хлопцями та дівчатами з різних куточків України. І після виступів я дарую всім такі листівочки з QR-кодами на різні соцмережі, на Instagram, Facebook, TikTok. І дітки після виступу пишуть, ми спілкуємося, там, зізвонюємося, інколи зустрічаємося. Зв'язок продовжується. Так, обов'язково. У Миронівці ми вже втретє. Ось я пам'ятаю, минулого разу, коли приїжджали з ОХМАТДИТом у Миронівку, після цього там дівчата писали, а чому не повідомили там раніше, а ми хотіли, але ми зараз у центрі, ми хотіли б з вами зустрітися. І обов'язково ми віримо, що зустрінемося з кожним ще не один раз на наших переможних концертах. Ще одним позитивчиком став і смачний дарунок, який отримували всі маленькі пацієнти – і фірмовий пряник від фонду МХП громаді. Як і попередні рази, виїзна бригада складалася із високопрофесійних спеціалістів різних спеціальностей. Хто ж саме приїхав цього разу в Миронівку? Які особливості саме цього виїзду? З такими запитаннями ми звернулися до керівника виїзної бригади за відділення консультативної поліклініки ОХМАТДИТу, завідувачки педіатричного відділення номер 1 дитячого лікаря-гематолога Ольги Медведєвої. Добрий день, шановні мешканці Миронівки, того міста, яке ми дуже любимо, з яким ми знайомі вже багато років і співпрацюємо. Особливість цього виїзду в тому, що в нас є вже велика кількість дітей, які йдуть на повторний огляд. Тобто ми сьогодні після обстеження цих дітей зможемо зробити висновки, наскільки ми допомогли людям, наскільки ефективні були наші рекомендації і які корекції нам потрібно внести. Також ми бачимо сьогодні тих дітей, які в нас ще не були. Ми їх дивимося і обстежуємо з акцентом на те, яку патологію ми переважно бачимо. Тому я думаю, що і ваш виїзд в Миронівку є останнім в цьому році для нашої виїзної бригади. Тому ми дуже раді, що ми приїхали, що ми зможемо вам допомогти і сподіваюся надати корисні поради для дітей Миронівки. І скільки було записано діток на прийом? На прийом було записано 168 дітей. Це багато. Да, ми подивимося, що буде в кінці, бо зазвичай завжди приходить більше. Хтось почув, комусь потрібно якісь консультації. Ми нікому не відмовляємо в огляді. Наше завдання – приїхати і надати допомогу всім пацієнтам, які потребують наших консультацій. Але, звичайно, тут є група діток, ну, так би мовити, на яку ви приділяєте особливу увагу. Це які дітки?
Це діти, які є внутрішньо переміщені, діти, які приїхали з території, які були окуповані, діти, які перенесли більший психологічний стрес, сидіння в підвалах, тому і в них трошки інша патологія. Тому ці діти потребують, певно, більшої уваги. Але повірте мені, що і ці діти, і діти Миронівки отримують рівнозначну нашу кваліфіковану медичну допомогу. Скільки, до речі, цього року було зроблено виїздів в загальному, не тільки на Миронівку? В цьому році у нас було зроблено 42 виїзди, і подивилися ми практично 9 тисяч дітей за цей рік. Тобто це велика кількість дітей, тому що ми були Київська, Вінницька, Житомирська, Чернігівська, Черкаська і навіть Дніпропетровська область. Тобто ми їздимо на різні території, бачимо, які проблеми є в дитячого населення в різних регіонах. Я маю сказати, що в принципі всі проблеми однакові. Це висока ступінь стресу, психоемоційне переживання, і внаслідок цього ряд проблем з кишково-шлунковим трактом, з ендокринною системою, з опорно-руховим апаратом. Які лікарі-спеціалісти цього разу приїхали? Цього разу приїхали такі лікарі, як педіатр, хірург, ортопед, гінеколог, гастроентеролог, уролог, дерматолог, ендокринолог, психолог, гематолог, лабораторна служба, УЗД черевної порожнини цього разу ми робимо, електрокардіографія, УЗД серця і офтальмолог, і отоларинголог. Тобто ті фахівці, в чиїх консультаціях найбільш потребують наші діти на сьогоднішній час. Ну і так, як ви сказали, Ольга Павлівна, що ми зустрічаємося з вами вже востаннє в цьому році, тому що рік наближається до кінця, і у вас є можливість привітати громаду із тими всіма, будемо казати, все-таки святковими днями, які нас чекають. Так, шановні мешканці міста Миронівки, діти, наш колектив нашої національної дитячої спеціалізованої лікарні бажає вам міцного здоров'я, вам і вашим дітям, гарних стосунків у відношеннях, порозуміння і контакт з своїми дітьми. Ми також бажаємо нашої найближчої перемоги і миру в країні. Ми дякуємо нашим ЗСУ, які надають нам можливість так працювати. І наближається Різдво, і Новий рік. То нехай ці свята дійсно принесуть любов, мир і перемогу у всі наші родини. Однозначно можна сказати, що такі приїзди високопрофесійних спеціалістів в громаду – це чудова нагода зробити обстеження своєї дитини, почути рекомендації, отримати необхідну консультацію і, що головне, на місці, не витрачаючи час і кошти на поїздку в столицю. І як уже було сказано, що це медичний проєкт, який став можливим за підтримки благодійного фонду МХП громаді. Як зазначила Анастасія Амосова, менеджер з методології та стратегії корпоративної соціальної відповідальності МХП, підтримка такої акції здоров'я – потреба сьогодення із думкою про майбутнє. Ми започаткували цю акцію десь рік тому. Ми приїхали вже в Вінницьку область, Дніпропетровську область. Все проходить дуже круто, і ми дуже раді підтримати здоров'я дітей, тому що, незважаючи на воєнний стан, дітки повинні бути здорові та щасливі. От і це дуже круто, коли дитина може прийти, здати аналіз крові за 5 хвилин, отримати результати та пройти повний комплекс огляду, обстеження всіх лікарів. Однозначно, це час, це кошти. От як і лікарі з вами співпрацюють, як вони відносяться до цього? Звичайно, МХП. МХП з радістю підтримує такі ініціативи, насамперед, що стосується дітей, тому що діти – це майбутнє країни. І ми започаткували цю акцію «Не чекай з чекапом», тому що дуже важливо вчасно прийти і, можливо, попередити якісь захворювання. Як Охмадит відгукнувся на цю вашу ініціативу? Це було взаємне бажання, тому що напередодні воєнних дій Охмадит почав виїжджати до маленьких містечок та сел. І коли почалася великомасштабна
повномасштабна війна. Після деокупації Києва Ахмедит поїхав у маленькі села Бучу, Ірпіні. Вони проводили обстеження цих діток, які були там в підземеллі, страждали хворобами алергічними. І вони звернулися до нас за підтримкою придбати їм обладнання, яке є мобільне і робить досить швидко аналізи крові. Ми їх підтримали, і в нас зав'язалась така колаборація, і все якось пішло само собою дуже так стрімко і гарно. Так як ви є ініціатор цієї благодійної акції, акції здоров'я, будемо називати, що для вас є особисто бути частинкою цієї акції? Для мене особисто це бачити посмішки та щастя дітей і також підтримувати їхнє здоров'я, тому що війна закінчиться, обов'язково закінчиться, а наше майбутнє, наші діти повинні бути здорові. Працюємо заради перемоги.